У Чернігівській міській бібліотеці імені Михайла Коцюбинського до 10 жовтня триває акція «Книга воїну». У її рамках військовослужбовцям на передовій будуть передані книжки, зібрані жителями міста. Акція була ініційована до Дня захисника України, до 14 жовтня. Ми разом з військовими вирішили все ж таки зробити подарунок нашим військовим, які знаходяться на передовій. Тому акція буде майже впродовж місяця, і наші жителі міста можуть приносити книжки, дарувати нашій бібліотеці, які ми потім передамо нашим військовим, які захищають нашу країну. Акція проводиться вже вдруге. Минулого разу чернігівці принесли близько 300 книжок. Нині ж уже зібрано понад 150, хоча книга воїну діє лише четвертий день. Найбільше книжок, близько сотні, принесла читачка бібліотеки пані Ганна Троцик, яка дізналась про акцію з Фейсбуку. Вона каже, що про потребу воїнів у писаному слові знає не за чутками. Так як мій син військовий, дочка військова, і були вони, син був на передовій, тому мені дуже відомо, що книжка на передовій – це дуже-дуже важливо. Як кажуть організатори акції, військовослужбовці на передовій не мають нормального доступу до телебачення, газет, тому книжки допомагають їм відволікатись від бойових дій.